На острові Ява в Індонезії знову почалося виверження вулкану Семеру. За інформацією Національного агентства з ліквідації наслідків стихійних лих, виверження спровокували затяжні мусонні дощі, що зруйнували лавовий купол на вершині гори. Жителям острова радять евакуюватись та триматись на відстані 5 кілометрів від кратера. Скільки людей покинуло свої домівки і як проходить евакуація, розкажемо в сюжеті. В Індонезії евакуювали жителів. На сході Ява знову вивергається вулкан Семеру, найвищий на архіпелазі. Гора викинула стовп попелу на висоту 15 кілометрів і вивергає ріки лави та газ. Близько року тому Семеру вже вбив понад 50 людей і коло 10 тисяч змусив залишити свій дім. Цього разу евакуювали поки що приблизно 2 тисячі жителів. У зоні навколо вулкана оголошено найвищий рівень небезпеки. Тут усе вкрилося вулканічним попелом. У моєму селі зараз дощ і нічого не видно. Дощ іде з вулканічним попелом. Не знаю, куди ми поїдемо. Найголовніше – виїхати із села та врятувати сім'ю. Зі слів рятувальників, вулкан почав вивергатися, бо мусонні зливи зруйнували лавовий купол, що був на його вершині. Висота Семеру – понад 3,5 тисячі метрів. Лавина вулканічного попелу згори Семеру і далі наступає. Її зафіксували навіть за 10 кілометрів від кратера. На території Індонезії перебуває 142 вулкани, 129 із них активні. У цій країні найбільше людей у світі живуть безпосередньо біля небезпечних вершин. Проте багато хто не хоче переїжджати, бо на схилах вулканів дуже родючий ґрунт.